Карпатська Україна в експозиції. В Хустському краєзнавчому музеї діє виставка, присвячена карпато-українській державі. Цілий експозиційний зал, де представлені не лише історичні факти тих подій у світлинах та документах, а й речі тих часів, листи та книги. Є, наприклад, алімітаційні листи, є, наприклад, стенографія Сойму. Крім того, у нас є портрети діячів Карпатської України. Портрети не тільки діячів, не тільки членів Сойму, а і портрети тих людей, які дуже багато зробили для того, щоб наша Україна була, дійшла до того піку, до 15 березня 39 року, щоб вона була проголошена. На виставці державний прапор Карпатської України та стяг Карпатської Січі, її збройних сил. Також свідки подій 30-х років минулого століття, як і письмовий стіл, за яким, ймовірно, сидів і сам президент Августин Волошин. У нас і навіть є фотодокументи, навіть кінодокументи. Мені багато таких тих документів, які мають історичну цінність для нас, не тільки для нас, а й для всіх тих, хто буде відвідувати виставку. Приблизно того періоду це телефон, друкарська машинка, так якраз того. Бо ви знаєте, всі збори, так як все, постійно велися, стенографувалися, розумієте, всі, яка от велися, сценографія тих зборів, і все, яка от було задокументовано. Експозиція поповнюється новими експонатами і наразі їх кілька сотень. Так, на 80-ту річницю проголошення незалежності Карпатської України виставку доповнили інформативними інсталяціями. Український інститут національної пам'яті передав нам виставку, він створив цю виставку про історію Карпатської України. Ну, ми знаємо, що Карпатська Україна не могла бути без подій 19-го року. До тих подій 39-го року українці, наш народ Закарпаття йшов довгих 20 років. Ще починаючи з 1919 року із заснування Гуцульської республіки. На плакатах поетапно продемонстрована вся історія Карпатської України та її державотворення. Тематично і змістовно підібрані світлини, подана історична довідка, висвітлені, задокументовані архівні матеріали. До слова, підготував експозицію столичний історик Олександр Пагіря. У першу чергу треба знати історію творення. Друге, треба знати героїв, людей, тих, які творили. Прості люди, патріоти. Вони йшли на боротьбу, знаючи, що вони йдуть на смерть. Їх ніхто не заставив. І вони були люди, патріоти, свідомі, хотіли створити свою державу. І от пересічним громадянам, гостям, відвідувачам музею, в першу чергу потрібно знати тих людей, пам'ятати їх. Власне, ще чимало речей з часів Карпатської України зберігається і у фондосховищі. Переважно ж більшість експонатів передали в музей самі ж жителі Хуста, які були очевидцями тих подій.